Ну, даем слово цю. Чи ваша програма ще якась має будущее? Ні. Ми завершимо молитву і все помолимося разом, станьте. І подякуємо Богу, що ми сьогодні зійшлися, зібралися, нас запросили. І Бог буде тут в тому домі з братом і з тими братами, які тут живуть. І з тими людьми, дітьми, які приходять. Молитви щоденні.